Центр лікування залежностей «Вихід» є, для когось стає тимчасовим прихистком, а хтось знаходить тут по-справжньому родинну підтримку. Основна діяльність центру «Вихід» є – позбавлення від алко-, нарко- та ігрової залежності. Та з перших днів війни тут почали приймати і переселенців, які транзитом рухалися через наше місто. Ми привозили їх сюди, к нам в центр, для того, щоб вони могли тут помитися, покушати і слідувати далі. Дві кімнати у нас, як і були на той момент, і зараз вони працюють по ліченню залежності тих людей, які употребляли або употребляють наркотики, або алкоголь. От, зараз к нам поступають ще ті люди, які служили. От, і зараз комісовані. З квітня центр почав видачу гуманітарної допомоги, продуктових наборів від АДРА і Всесвітньої продовольчої програми. Видаємо продуктові набори по Херсонській області, тобто починає від Воронцовки і закінчує містом Херсон. І як координатор я участвую у всіх проєктах організації АДРА, тобто це фінансова допомога, якщо люди пострадали внаслідок прильотів, да, к нам в міст. Сергій Середа розповідає, реалізовують багато проєктів. Не забувають у «Вихід є» і про своїх вихідців. Те ребята, которые прошли у нас лечение, ну вот мы с ними держим связь как на группах взаимопомощи, они приезжают сюда радоваться, если они там замуж вышли, или женились, или ребенок родился. Регулярно общаемся, друг друга поддерживаем. Для Руслана Герасименко знайомство з командою центру стало путівкою в життя. Від колишнього залежного жебрака до нинішнього спортсмена та майбутнього паралімпійця. З Русланом ми познайомились ще у мирний час, восени 2021-го. Тоді молодий чоловік вдруге проходив реабілітацію у центрі. Доля не балувала його з народження. Батька не знав, а в 3 роки лишився без матері. Дитина вулиці, він вживав усі доступні алкогольні та наркотичні препарати. У 16 опинився за ґратами, у 28 через наркотики став інвалідом. К сожалению, делал то, что делал. И, к сожалению, он оказался в местах лишения свободы. Вот, очередной раз. Вот, и уже по освобождению, как бы с места лишения свободы, вот он в таком качестве, когда уже попал в Кривой Рог, у него уже не было руки, и ему планировали отрезать и ногу. Из Харькова привезла его родственница, тетя. Да когда освободился, ну, некуда было ехать, и не на что было надеяться. И он там, вот какие-то люди, которые с ним сидели, они его встретили, он там освободился и продолжал употреблять наркотики. Но это привело к тому, что вот гангрены. И вот его уже в таком состоянии сюда привезли. Врач, который его выписывал, сказал, как бы, ну, забирайте на родину умирать. За цього хлопця боролися всім центром. І це було непросто. Там сорвался, вернулся в употребление, спал в этих, на 95-м в подземке. По существу жил возле этого варуса. И как сам Руслан говорил о том, что как бы это состояние, все равно, что человека облить бензином и подпалить. С этим стаканчиком стоять на вході. Откликнувся в очередной раз, ми там всі сообща його опять доставили в центр, і він почав проходити у нас реабілітацію. Лікар каже, найбільш важлива в таких випадках психологічна реабілітація. Человек начинает выздоравливать, а вместе с выздоровлением, с какой-то перспективы приходит и осознание, что с ним произошло на самом деле. Что есть вещи, которые не вернуть. Это здоровье, да? Вот. Он начал осознавать, принимать, учиться принимать себя. Вот его нужно научиться жить и радоваться. Вот. А у человека начинают появляться какие-то потребности, желания. Там. Возможно, он начинает обращать внимание на каких-то девушек. Парень, он не глупый такой, харизматичный. Он где-то видит, что он начинает тоже кому-то нравиться, но есть вот эти нюансы, понимаете. И это тоже начинает болеть. Руслан зміг. З клієнта центру виріс до співробітника, став повноцінним членом команди. Комунікабельний, тактовний, міг впоратися з будь-яким навантаженням і продовжував працювати над собою. На сьогоднішній день Руслан продовжує оздоравлювати, знаходясь навіть как бы, в Швеції, там, то есть, знаходясь в тих условиях, хоча йому зараз там на самом деле дуже непросто. Непросто, тому що є язиковий бар'єр, в селі живе там. Горы, лес, есть много плюсов, да, природа, качество продуктов, есть социальная квартира трехкомнатная, которую ему выдали, он изучает язык, это очень важно, для того, чтобы дальше там развиваться была какая-то перспектива. За кордоном Руслан вже 3 місяці. Виїхав туди разом з тіткою, яка колись привела його до центру. Залюбки погодився поговорити по вайберу. У нас вже холодно, правда,
У нас 10 градусів на дворі. Навколо мене кілометрів на 100 всюди ліс. Я тут річки, озера, ліс. Тут дуже добре. Швеція виділила мені житло, трикімнатну квартиру, і ми тут мешкаємо з тьотею. Ми виїхали вдвох, і ми тут живемо. Усі умови, все добре. На даний момент я у себе в кімнаті, вид з вікна. Потроху звикає до мирного життя та вчить шведську мову за державною програмою. У мене буде змога піти на роботу. Мені предоставлять роботу. В першу чергу це взаємодія з людьми. Мені треба якось контактувати. Коли я був у Кривому Розі, там все було дуже своєрідне. Там була моя зона комфорту. Це я там був, я не знаю, якось в безпеці. Були всі поряд, центр, вихід є, там усі колеги. Я знав, що я точно не буду там вживати нічого, тому що там відповідальність на мене розраховували. І я дуже вдячний цьому місту за те, що допомогли мені справитися з вживанням наркотиків, алкоголю. Без них, без тієї команди, я думаю, що у мене б всього цього не було. Це 100%. Переїзд до Швеції теж організував центр, розповідає чоловік. Вони допомогли мені в цьому. Мені допомогли фінансово, допомогли. Мені порадили, що поїдь, подивись, що буде далі там. Мені сказали, що в будь-якому випадку, в будь-який час, Сергій Вікторович сказав, ти можеш повернутися і ти нам потрібен. Тобто від мене ніхто не відмовився. Мені допомагають зараз, морально мене підтримують. І Ігор Пєшков мені дзвонить і на зв'язку є з хлопцями з центру «Вихід є». У Руслана з'явилась можливість займатися спортом. А завдяки наполегливості вже є успіхи та перспективи. Познайомився з паралімпійськими чемпіонами по регбі на візках. Я грав у регбі на інвалідних візках в місті Упсала, це місто Швеції. Тут був такий міжнародний зльот ближніх цих країн до Швеції. Це Норвегія, Швеція. Ще якісь країни були там, і я туди потрапив, мене запросили. Каже, нині чекає на нові протези. Я робив ще у Харкові 18-го року. 2018 року я робив, тобто він старий дуже. І тут у Швеції подивилися, сказали, ми тобі зробимо. Я робив в інституті протезування там. Добрий протез. Так як його роблять на рік, на два, а він в мене вже 5, будуть більш сучасні і зручніші. Зізнається, безмежно сумує за родиною. Так він називає колектив центру. Я їх дуже люблю. Я дуже радий бачити вас. І центр «Вихід є» в будь-якому випадку. Є в моєму серці, і він нікуди не дінеться. Це частина мене. Я їх дуже люблю і поважаю. Люблю своє місто і ніяка Швеція, краще за моє місто не буде. До побачення, все буде Україна. Вікторія Добровольська, Олексій Правицький, Денис Захаров, постфактум.